Знову всім привіт. Хочу ж розказати до кінця наш недільний день, як він у нас пройшов. Відео, як ми заготовляємо ще корма на обід, я не скинула, помилилася і не скинула, і не сохранила. Ну, ви, в принципі, вже бачили, що ми набираємо на обід кукурузу, кладемо, там, нічого нового. Ще гарбузи вибирала, я там все сняла. Хотіла вам показати, ну, що маємо, то маємо. Ми ще не опитні в цьому ділі. Ну, як є. От. Неділя. Кінець наших будніх днів. Ну, як кінець, з пораниною, по крайній мірі. І ще хочу морку перетерти, мороз кинути. Ще треба повечеряємо, там то да сьо. Усьо, там казав папа ще в дрібочці цього. Набрав, да? Хорошо. От. І цей, хочу показати, розказати вам, як нас закінчується цей день з пораниною. Сьогодні ми багато роботи зробили, трошки потомилися вже, звісно, тому що рано і попоралися, і територію трішки зачистили, горіхів пособирали, буряки почистили, по гриби сходили. Тобто, зараз ще попораємося на вечір, дамо нашим баришням їсти. Хто буде їсти, хто буде доїтися. І, в принципі, сьогодні день закінчиться з пораниною і з цим всім. Ну, ходімо, будемо давати їм їсточки. Ой, так, темно вже, ніченька. От. І, що це таке? Що це таке? Да, Дениску. Помагає, думала, включити це. Спишку, видію цю лампочку. Тобто, хотіла щось включити таке, ну, фокус не вдався, так кажуть. Зараз ми включимо світ, бо на дворі доволі вже темно, як ви бачите. То, звісно. Що, дівчатки? Це в нас дівчатка. Наші. Ну, і казала, хто буде їсти, хто лежить, хто стоїть. Ще дамо їй водичці нашій баришні. Машунь, ти вже вечеряла? Машунь, Машуня, вечеряєш? Ой, водичка, водичка. Ой! Затаскала аж туди корито. Ой. П'єш водичку, да? Це колись у нас тут поїлка стояла. Ну, це желізне, воно ржавіє, забиває трубку. То ми поки що заливаємо в корито. Ой, і це... Десь Петя робив цю поїлку, ну, треба було щось там докупити і, коротше, не доробив. Доробить пізнішки, як буде трошки більше часу свободно, бо вже почалися буряки, то да сьо, то єсть. Все, зараз поставлю на паузу, трошки приведу в порядок липку нашу, щоб подоїти. Все побачите зараз. Ой, рижуха, ти вже встала, будеш їсти, да, красотка. Наші коровки їдять, рижа, липка, їдять, рижуха. Ось мама доє молоко, коровки доє.
Ну, котики поприходили. Сипучка. Рижик. Рижик. Ждуть молоко. Машка їсть. Буде Андоша йти воду пити. Вона зараз їсть. Махай пока. Всім пока. Дякую, що дивилися нас. Лайкайте, пока. Дизлайкайте. Підписуйтесь, рекомендуйте. Ми будемо чекати на вас в гості. Пока-пока. Пока.